У день він успішний господарник та управлінець, а у вільний час – талановитий конструктор та мрійник. Сільський голова Косівської Поляни Федір Метрюк захоплюється авіацією не так давно. Втім, уже встиг втілити в життя кілька дрібних проєктів перед тим, як взятися за побудову першого гуцульського гвинтокрила. Панель приладів «Жигулів», мотор з «Хонди» та сучасна авіоніка. Автор для того, щоб скласти все докупи, витратив 2 роки. Чоловік мріє розвивати нову галузь аеротуризму, тож зовсім скоро польоти над Карпатами стануть доступними. Важить апарат менше 300 кілограмів. Кожну деталь конструктор кілька разів підганяв та замінював кращими зразками, аби механізм відповідав льотним нормам. Тут нема абсолютно нічого. Тут все прийшлося робити самому, виготовляти, підганяти, придумовувати. Це ніби триває багато часу. По суті, я його робив десь так 2 роки, але справа в тому, що я, можливо, годинку на тиждень, не більше, тому що нема часу. Десь, коли є вільний час, так для душі, от можна трохи поконструювати. Жодних креслень чоловік не має. Всі проблеми вирішував в процесі роботи. Головне, каже, дати волю творчості, яка разом з технічними знаннями не раз ставала у пригоді. Бог дав людині розум, і якщо трошки покористуватися цим розумом, то все може вдатися. Майже кінцевий результат. Потрібно лише проводити випробування, регулювання узлів агрегатів, перевірку надійності. І, зрештою, можна вдосконалювати. Можна зробити такий апарат, сертифікувати і запустити в серійне виробництво. До речі, його вартість дуже незначна, як би хто не думав. Хоча це найскладніша річ технічна. Після вертольота загально визнано, що складніше є лише космічна тема. Але, тим не менше, доступно, тому що в гаражі можна своїми силами зробити даний апарат. Ревіння двигуна та звук від лопастей, які розсікають повітря, вже не дивують сусідів пана Федора. Тут з нетерпінням чекають, коли апарат буде готовий, адже у планах авіаконструктора сертифікація та навіть серійне виробництво. Всі параметри, як от діаметр гвинта, який не перевищує 7 метрів, та незначні розміри машини оптимальні для польотів в гірській місцевості. Я, власне, хотів би долучитися до цього. Це популяризація авіації, малої авіації. Надзвичайно практична річ, тому що я вважаю, що зараз можливий варіант для молодих людей. Дуже легко і доступно навчитися літати, отримати посвідчення пілота приватного і, зрештою, бути набагато вище, ніж ті, які проводять час, скажімо, там, гайнуючи його. Чи не єдина річ, яку довелось замовляти, це фюзеляж гвинтокрила. Зовсім скоро буде так зване одруження 2 складових апарату. А поки кабіну ще слід доробити. Цікава річ, що вона в нас вся зроблена з сучасних матеріалів, тобто з скловолокна або карбонового волокна. Буде з часом дороблено. І тут наклеєні спеціальні ребра жорсткості, вони дуже легкі, але надзвичайно міцні. Кабіна складається з 2 частин. Тут будуть міцні плексигласові панорамні вікна та карбонові сидіння. Коштують дорого, але вони легші за свої аналоги. Це рахується сверхлегка авіація, ультралегкий, наприклад, гелікоптер. Треба практично економити кожен кілограм ваги. Вертольот – це дуже унікальна машина, в принципі. Це сама цікава авіаційна машина. Воно найбільш ефективно передає відчуття польоту, тому що обзорність, от в літаку обзорність гірша, тому що при взльоті літак піднімає верх і практично ти можеш дивитися лише збоку. А вертольот навпаки, він нахиляється при взльоті, вперед нахиляється вниз і все перед очами пілота чи пасажира дуже гарний вигляд. Щодо польотів над рідними Карпатами, то їх планує розпочати не раніше літа. За цей час пан Федір відвідає льотні курси у Львові та пройде відповідну атестацію.